Наші чотири лапі колеги теж бійці, вони несуть службу на захисті України. Вони виконують небезпечні завдання, тому також потребують необхідного захисту. Хочу висловити особливу подяку US Ukraine Foundation, а саме пані Надії МакКоннелл та Джон Кун у тому, що вони сприяли нам, надали таку неоцінену допомогу у вигляді бронежилетів, медичок, взуття для собак, окулярів, навушників. На даний час в Україні такого спецзахисту немає і на ближчий час, мабуть, ще не буде. Ми потребуємо цієї допомоги і дуже за це вдячні.